Приветствую, дамы и господа. Сегодня я вам покажу исключительного полицейского по фамилии Волошин. Почему исключительного? Это вам домашнее задание. Почему именно вам может показаться, что он делал то же самое, что делают все остальные, но нет. Вот кто догадается, почему я его назвал исключительным, того пятерочка. И вообще напишите, как вы считаете, что именно нарушил полицейский Волошин. Это такое будет маленькое домашнее задание. Я нагружать видео данное первичное не буду своими комментариями. Вы его посмотрите, а через пару дней уже я дам полный расклад по ситуации и посмотрю, кто же там в комментариях правильно сказал, почему я назвал этого полицейского исключительным. Смотрим видео. Открой глаза. Все та же трещина небес в стекле окна. Ты ничего не выделаешь. А вы кто? Волошин Максим Викторович, инспектор управления патрульной полиции в месте Киеве. Да, дякую. Ви будете справу розглядати? Нічого. Справу ви будете розглядати? Ми будемо розглядати справу. Ну що значить ми? У нас не колегіальний розгляд справи. Я сказав, що я не буду розглядати справу. Ну так тоді. Я сказав, що ми будемо вас посвідчення водія. Будь ласка, приділяйте. Вилучати посвідчення водія на підставі чого? Я зупинився, де дозволено, в правилах дорожнього руху написано що? На вимогу працівників поліції зупинився. З дотриманням правил дорожнього руху. Я зупинився з дотриманням правил дорожнього руху. Дотримайтесь. Я дотримався. Шановний водій, будь ласка, поставте свою камеру 30 метрів до зупинки, а також 30 метрів за зупинку. Почекайте, красний плавковий маячок. Там не було красних плавцових маячків, по-перше, ми не зупиняли жезл. На вимогу. Але з дотриманням правил. Та давайте я посвідчення водія ваше. Давайте я буду вести діалог з кимось одним. І ми не будемо розводитися. Я пред'явлю, не переживайте. Починайте розгляд справи. Просто не надо было его, ну, как его, поднимать эту сидушку, она же еще не прихватилась. Так я не знал, вы же правильно нас охранник встретил, мы ему все показали, там приклеили это все дело. Березняківська 6. Посвящение вы делаете? Кто справу разглядать будет? Я вам ще повідомляю, справу будуть за дане правопорушення розглядати в Дніпровському районному суді міста Києва. За яке дане правопорушення? За зупинку на вимогу працівників поліції, подану жезлом. Подальше вас було зупинено шляхом переслідування за допомогою свідлове. А почекайте, я зупинився, там зупинка заборонена. Ще раз я вам повідомлю. Правила дорожнього, правила... Поясніть мені, будь ласка. Посвідчення водія, реєстраційне свідоцтво. Я вам пояснив вже. Декілька разів. Причину вашої зупинки і причину заробітку, чому ми будемо складати адміністративний протокол. Давайте будемо не монолог вести, а діалог. Правильно? Говорите ви, я слухаю, потім навпаки. Я говорю, ви слухаєте. Я вам вже пояснив. Тепер ви послухайте мене. Мої... Вам було зупинено. Ви не зупинилися. Мої пояснення будете вислуховувати чи записувати? Я вам надав вже пояснення. Зараз посвідчення від ЄРІСТІСІНІСТІ. Я вам кажу, ви вислухаєте мої пояснення чи ні? Я зупинився з дотриманням правил, вимог правил дорожнього руху. З дотриманням правил вимог дорожнього руху? Там ви мене зупинили жезлом. Зупинитись там немає змоги, тому що там зупинка заборонена. Знак стоїть по всій довжині.
То есть вам все одно, что я ничего не порушил? Вам все одно, правильно я так розумію? Пожалуйста, посвідчення водія ваше. Дайте мені бланк пояснення, я напишу бланк пояснення, тому що щось ви... Це. Я кажу вам, я вам, що я зупинився, на вимогу працівника я зменшив швидкість, побачив, що там що мене зупиняють. Я зменшив швидкість і включив показчик повороту. Я якщо ви, якщо ви вислухаєте чи ні? Не передаєте посвідчення водія. Я вам не передаю посвідчення водія, я пред'являю. Там правилом дорожнього руху зупинка заборонена. Я зупинився там, де це дозволено правилом дорожнього руху. Я бачу, дозволено. Якщо мене доганяє автомобіль з красними пропусковими маячками, я повинен зупинитися там, де він мені вказує. Так само і так на жест. А там написано в правилах дорожнього руху на вимогу інспектора, але з дотриманням правил дорожнього руху. Правильно написано? Там так написано чи ні? Ви можете сказати, чи ви монолог ведете просто? Я монолог, я вам кажу посвідчення водія. Ви відповідаєте на моє питання? Я вам даю посвідчення водія. Дайте відповідь на моє питання. Ось моє посвідчення водія. Все, тримайте так, щоб я замислив вас. Ви, будь ласка, можете... Я ще раз, останній раз попереджаю. Я буду це розцінювати як невиконання законних вимог працівників. 85-й? Мені підходить сюди. Що? Не підходить сюди. Це злісна непокора. Злісна непокора. Я не буду вам 10 разів ставити, щоб посвідчення водія приділити. Ви мені... Дайте мені бланк пояснення, я буду писати пояснення. Ви дайте посвідчення водія, я його пишу. Ось, я не дам вам посвідчення водія, воно моє. Воно не ваше, воно... Це спеціальне право надано вам держави, на право керування. Я за нього якщо заплатив гроші, це приватна власність. Я не знаю, за що ви платили гроші. Я за нього платив гроші. Де ви за нього платили гроші? Ви платили за проходження курсу навчання. Ні. А то вже слабше ваші платіжки, це вже зовсім друге. 128 гривень за бланк я заплатив. Так що... Ахуринський. А чого ви зупиняєте там, де зупинка заборонена? Це ви зупинялись там, де зупинка заборонена. Ви мене зупиняли. Хто мене зупиняв там? Громадянство у вас яке? Без порушень правил дорожнього руху. Там не написано. Ні, подождите, ми чуть задержуємося, там у нас за нарушення правил встановлено. Ми зараз можемо з вами проїхати на найближчий відділ поліції. 15, наверное. Там будемо, ну, трошки будемо. Для чого? Я задам нормальне питання. Бить будете чи що? Чому я маю вас бити? А що ви мені погрожуєте? Що мені погрожуєте? Я вам показав документ. Ми можемо. Для заповнення відповідний граф адміністративного протоколу. Не прочих, я вас запитався, де вона яка різниця? Громадянство? Яка різниця? Українець, громадянин Зімбабве. Може ви Зімбабве? Ну так користуюся. Ну, якщо ви громадянин Зімбабве, то говорите, я зімбабвієць. Ті самі закони і тими самими правами користуюся, як і громадянин України. Щас не похоже. Фактичне місце проживання. Що не схоже? Що ви користуєтесь даними правами? Ви мені ви зараз їх порушуєте? Ви зі мною вже, да? Давайте. Ну, так ваш колега хай не лізе тоді в діалог. Місце фактично вашого проживання. Посвідчення не написано. Не вказано. Ну, значить, так і пишіть. А? Значить, не пишіть. Я останній раз викупив. А ви або співпрацюєте, або ми доставляємо. Ви порушуєте відділ поліції, я встановлю ваші особи. Так, ви встановили мої особи. Всіх необхідних даних. 62 стаття Конституції. 62 це до кримінальної да. До адміністративної точно так. Почитайте, точно будь ласка, 62. Уже читав. Інтернет маєте, читайте. Фактичне місце проживання. Не повідомив. Іван, давай, не збрігнеш. Виходимо за автомобіль. Машину положу, документы и телефон. Ну, блядь, брокер! Телефон, ты слышишь мне? Пустые. Я передам. Водей. Водей. Я передам пассажиру. Так, а теперь что, его забирают? Звонить кому-то, чтобы машину забирать. Машина остается уже. А вот так у нас же мебель там. А? Мебель чужая в машине. На эвакуатор машину. А? На эвакуатор машину.
Так, блядь, не перейти, я не сопротивляюсь, я вот сюда не тяну, что такое? А? А за что вы так? А засовывай его так, вот. Засовывай его так. Thank you.